Псалом 14. Псалом Давида. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може мешкати на святій горі Твоїй? Той, хто в Давидості ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для брата свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і богобійних він шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву, і не бере на невинного підкупу. Хто таке чинить, той ніколи не захитається. Божая книга чудова, Біблія, книга Біблія, відпізнаю Боже слово. Біблія, книга Біблія, мудрість творця вишліпачу я, Божі слова. Біблія, святая Біблія, в ній все моє життя. Волю Отця лиш і пізнаю, серцю спокій в ній лиш знайду. Біблія, ти сила вся моя, вічне тобі життя. Там про минуле читаю, в ній одні все пізнаю я, на майбуття відкриває. Біблія, святая Біблія, в ній все моє життя. Волю Отця лиш і пізнаю, серцю спокій в ній лиш знайду. Біблія, ти сила вся моя, тобі життя. Дивна, як книга Христова,